Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема. У Бережанському районі у селах Жовнівка, Нараїв, Поточани з 10 до 16.30, у Борщівському районі у селах Сков'ятин та Озеряни з 9 до 17 години, у Бучицькому районі у селі Соколів з 9 до 16 години, у Гусятинському районі у Хоросткові, Нижбірку і Раштівцях з 9 до 17 години, у Збараському районі у селах Нижчі Луб'янки, Вишнівець, Гніздичне з 9 до 17 години і у селі Чумалі з 14 до 16 години, у Зборівському районі, у Данилівцях, Олієві і Кобзарівці з 10 до 17 години, у Ланівцях і селі Татаринці Лановецького району з 9 до 17 години, у Підволочиському районі, у Панасівці, Новосілці, Пальченцях і Супранівці з 9 до 16 години, у Підгаєцькому районі, у селах Завалів, Заставча і Старе місто з 9 до 17 години, у Чортківському районі, у селах Кривеньке і Сведова з 9 до 16.30 і у Шумському районі світла не буде у селах Бірки, Соснівка і Кути з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. "338 разів працівники швидкої за добу виїжджали на виклики по області і 153 рази у Тернополі. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла, підвищення або зниження артеріального тиску або ж розлади шлунково-кишкового тракту. Про це нам повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. За її словами, викликів до травмованих не було. Загалом вночі у Тернополі госпіталізували 18 осіб, по області 41 особу. Сьогодні о 10-й годині на юридичному факультеті Тернопільського економічного університету розпочнеться третій відкритий турнір НАТО «Свінцери» для школярів на кубок ректора. Змагання відбуватимуться у формі дебатів у чотирьох напрямках – історія, право, соціологія і міжнародне право. Турнір триватиме два дні, розповіла представник організатора Вікторія Крет. Цього року у нас буде брати участь 105 шкіл зі всієї України, з таких областей, як Тернопільська, Львівська, Хмельницька, Чернігівська, Чернівецька, Луганська області. Цей турнір відбуватиметься два дні. Перший день наші учасники змагатимуться між собою. Тобто школи між собою будуть змагатися, в них будуть різні кавебрейки, відпочинки, знайомства, екскурсії з нашим факультетом, з студентами спілкування. І на другий день у нас вже буде більш така простіша програма, тобто ми будемо з студентами десь, можливо, відпочивати, будуть також різні такі міні-квести і завдання. І на четверту годину в головному корпусі нашого Національного економічного університету відбудеться концерт. Далі про погоду. А сьогодні на Тернопільщині хмарно. З проясненнями, подекуди можливі короткочасні опади дощу. Вітер західний 5-8 метрів за секунду, температура повітря вранці від 1 до 3 градусів тепла і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть від 5 до 8 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І за добу у Тернополі народилося 16 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 малюків, з них 4 хлопчиків і 3 дівчаток, повідомила чергова медсестра Наталія Ятищук. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 9 дітей, з них 5 хлопчиків і 4 дівчинки, серед них двійня хлопчик і дівчинка. Про це нам повідомила чергова акушерка Тетяна Киренька. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Такі новини на цю ранкову пору. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль. Дивіться о 13.30. До цього, як завжди, більше інформації про актуальні події в області ви можете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Я бажаю вам вдалого продовження дня і лише хороших новин. І залишайтеся з нами далі в ефірі продовження «Файного ранку».